Уссурійська тигриця Атка – знову багатодітна мати. Двох донечок та сина вона народила близько 2 місяців тому. На диво для представників родини кошачок не залишає вольєру і батько смугастиків Амба. Малюків при цьому самець не чіпає, кажуть працівники зоопарку. А ось самих тигренят вдається побачити не всім. Зі своєї домівки маленькі хижаки виходять нечасто. Ну, я не знаю, а де вони? А де там тигрята? Даже я їх не бачу. Они в клетке, наверное, там, да, спрятаны? Да. Еще есть детки маленькие. Они только в решетке, не знаем почему. Ну, потому что они могут убежать где-то, упасть и сломать себе что-то. Или удариться об стенку. Амурський тигр вже багато років перебуває на межі зникнення, каже директор зоопарку. Тому поповнення у харківській родині хижаків особливо цінне для збереження рідкісного виду тварин. От мама, слава Богу, їх не бросила, кормить до сьогоднішнього дня. І ми сподіваємося, що будуть кормити хоча б до годика. Тому що тігри підкармлюють своїх малышей, іноді навіть до 2 років, після чого вже відносини міняються у мами з малышами. Вона їх починає понукать к самостоятельной жизни, для того, чтобы они уже создавали свои семьи, учились сами добывать себе еду и так далее. У нас родились крепкие, хорошие малыши, и, в принципе, это событие достаточно большое, потому что всего в мире около 500 амурських тигрів, це не так много. У Харкові тигренята залишатимуться близько 2 місяців, після чого хижаки радуватимуть відвідувачів інших зоопарків. Анна Черемнова, Євген Руденко, агентство телевидения «Новости».